Усім привіт! Я Геннадій Вітер, і це «Аналіз крові» – програма, у якій ми розказуємо про те, як живуть зірки. Сьогодні під нашим прицілом опинилася співачка, яку кілька років тому визначила сама Алла Борисівна Пугачова. Тіна Кароль отримала від неї 50 тисяч доларів призових. 2005 рік. Тіна Кароль представляє Україну на міжнародному конкурсі «Нова хвиля». Вона серед фаворитів. Їй пророкують перше місце. Співачкою захоплюється приматона російської сцени Алла Пугачова. Це ще один мій кумір, богиня. Останній день був вирішальним. Тіна Кароль виконала власну пісню і чекала на вердикт журі. За підсумками голосування перше місце посів представник Латвії. Українська співачка стала другою. Та саме їй Алла Борисівна вручила власний приз, хоча й зробила зауваження. Потім вона в итоге мені сказала, що їй не понравилось третього дня мій образ, пісня, одежда і взагалі, що це таке. За рік до цієї події Тіна Кароль познайомилася з Йосипом Кобзоном. Тоді про неї ще майже ніхто не знав. І вона шукала можливості для розкрутки. Співачка залишила Кобзонові демо-запис своїх пісень, сподіваючись на допомогу. Я така там смішна, в шляпі, така в розовій кофточці, з бюстом, щоб обратили увагу. Здавалося, легендарний співак геть забув про ту зустріч. Утім, минуло кілька років, і Тіна Кароль отримала статус найкращої співачки України. А Йосип Кобзон на черговій зустрічі зізнався, він досі зберігає той диск у своїх архівах. У нас була зустріч, я його знайомила зі своїм мужем, і він приніс той диск і приніс фотографію, яка була вставлена в цю коробочку. Сьогодні у програмі ми поговоримо про те, хто допомагав Тіні Кароль підкоряти зірковий олімп. Згадаємо про тих, хто, на думку співачки, заважав їй ставати відомою. Почуємо думки представників шоу-бізу та дізнаємося, що відбувається в особистому житті співачки. У нас все переплюється. Лічна життя – це робота, робота – це лічна життя. Дивіться сьогодні у програмі. Перші кастинги Тіни Кароль. Розтеряна абсолютно. Її виступ на Євробаченні. Не по моїй волі, почалась гонка за всім. Та несподівана новина для батьків. Папа так уронив вілку, так що взагалі, що дочка ти сказала? Зіркова хвороба дуже підступна. Вона уражає свідомість артиста, а той цього навіть не помічає. І з Тіною Кароль трапило щось схоже. Надмірна впевненість у собі завадила їй виграти престижний музичний конкурс. Про це та інше поговоримо у нашій першій рубриці. Виховання, освіта та інші подробиці розвитку в рубриці «Генезис». Конкурс «Нова хвиля» був далеко не першим у творчій біографії співачки. Народившись у російському Магадані, у 7 років дівчинка разом із батьками переїхала до України. Якийсь час жила в Івано-Франківську. Саме там Тіна Кароль почала навчатися музиці. Ми винуждені були срочно уїхати в Україну, на мамину родину, к маминим родителям. Батьки Тіни Кароль не є музикантами. Однак, помітивши співочий талант доньки, почали їй допомагати. Юна співачка брала участь у різноманітних конкурсах. Майже ніколи не перемагала. Проте часто потрапляла до трійки лідерів. Перших небагато. Зачастую друге, третє. Один із таких конкурсів для Тіни Кароль став поворотним. Саме після нього вона вирішила будь-що стати найкращою. Тоді на Чорноморських іграх співачка укотре взяла третє місце. Хоча, як згодом і на новій хвилі, їй віддавали перемогу. Однак третій тур усе зіпсував. Тіна Кароль зізнається, їй завадила зіркова хвороба та надмірна впевненість у собі. Какая-то детская звездная болезнь. Наверное, и дай Бог, последняя в моей жизни. Вышла на сцену в последний конкурсный день и спела очень плохо. Не попала в тональность, не слышала музыку. В общем, спела мимо кац. Я была просто такая пухненькая, хорошая девочка. Мягенькая вся такая, вся. Щечки из-за спины видать. Тетяна Русова – викладачка Київського музичного училища імені Глієра. Саме тут навчалася Тіна Кароль, коли приїхала до Києва з Івано-Франківська. Тетяна пригадує, Тіна одразу показала себе як амбіційна артистка. Хоча професійного досвіду тоді їй не вистачало. От вона мені призналась, що вона завжди у Боженьки просила, щоб вона добре пела, щоб у неї був хороший голос. От вона його, в общем-то, і отримала. Тіна Кароль здобувала досвід і водночас отримувала привабливі пропозиції. Якраз тоді вона стала солісткою ансамблю пісні і танцю Збройних сил України. І отримала роль у м'юзиклі «Екватор», де свого часу починали також Світлана Лобода, Василь Лазарович та Василь Бондарчук. Це був перший мюзикл в Україні, масштаб колосальний,
У меня, значит, была роль Маргарет, жена Миклуха Маклайн. Если бы вы знали, как я себе кусала локти, когда узнала, что, оказывается, на караоке у Кондратюка трижды Тина Кароль пыталась попасть к нам с Кузьмой в программу «Шанс». Это в то время, как мы с таким трудом искали талантливых артистов, талантливых исполнителей. Наталя Могилевська колись була однією з ведучих проекту «Шанс». У ті роки, напевно, єдиного талант-шоу на українському телебаченні. Переможець змагання на Майдані отримував можливість стати зіркою за один день. Тепер продюсерка дивується, чому глядачі не віддали перевагу Тіні Кароль. Адже талановита дівчина кілька разів приходила на Майдан. І вдруг этот ребенок едет на новую волну и привозит, значит, какие-то награды. Я говорю: Кузьма, Кондратюк, куда мы все смотрели? То есть, почему? Мне рассказывают, что это вот девочка, там, совсем юная, в общем, талантливая. Хок девочка. Девочка так не может петь. Це ще одна людина, з якою доля свого часу звела Тіну Кароль. Нині Олеся Рябініна є співпродюсером популярної співачки і радіє з того, що колись розгледіла у ній майбутню зірку. Випадково почувши пісні дівчини, Олеся Рябініна зробила усе, аби познайомитися з нею. І одразу відчула, із цим талантом варто попрацювати. Це ж ребенок. Ну, ребенок не ребенок, но внутрі там дуже характер сильний, тому, ну, ребенок, це поправимо з возрастом. Свои демо-записи на новую волну я отправляла дважды. Один раз меня не взяли, я не прошла даже в московский кастинг. Тіна Кароль не припиняла спроб пробитися у шоу-бізнес. Відмови її не лякали. Скоріше навпаки, посилювали бажання довести, що вона все-таки може бути найкращою. І зрештою їй це вдалося. Співачку запросили на нову хвилю. Хоча після попереднього кастингу вона була впевнена, що знову провалилася. Ну, совершенно какая-то растеряна, абсолютно вся в мандраже девочка на сцені стояла. Нам позвонили, сказали, що да. Был самый счастливый день. Она очень ярко выступила, очень классно спела, хороший был репертуар. То есть мне кажется, что не только приз от Аллы Борисовны, а должно было быть еще и первое место. Олеся Рябініна була однією з тих, хто допомагав Тіні Кароль на цьому конкурсі. І хто радів разом із нею другому місцю. Адже це дійсно був непоганий результат. З Юрмали Тіна Кароль повернулася зіркою. Навіть зараз победители, які приїжджають з нової волни, я не могу понять, почему не происходит такой вспышки, такого фурора, как тогда произошло в 2005 году, когда я вернулась. Какой был элемент ажиотажа, потому что и Пугачева отметила, и место, да, хорошее, и, ну, очень громкая какая-то была такая заявка. Мне кажется, очень круто она зашла вот в шоу-бизнес, именно ворвалась. Дивіться далі у програмі. 100% не по моїй волі почалась гонка за всім абсолютно. Коли ми все-таки познайомилися, вона говорить, у мене є пісня для тебе. Що ти робиш? Це ж не можна, я не можу так обманувати людей.